Чому так? Чому немає справедливості? Робиш людині добро, стараєшся помагати, стараєшся все. А коли звернешся до тої людини, то людина відказує, у помочі відповідає, викручується. Відповідає, викручується сам. Ну, пане Василю, знову ж таки, бачите, то саме, що ми говорили. Ми хочемо когось переробити. Чого він так поступає? Зробіть щось, на він, і на він так не робить. Нащо вам того? Для чого? Ви робите добро не через те, щоб вам віддавали. Робіть добро, бо тому що ми Божі діти. Я роблю добро, щоб світ став кращим. Не для того, щоб мені грамоту дали, не за те, щоб мені там дякували, за те, щоб мені там відповідали, віддавали, відробляли. От я тобі поміг тебе підвіз туди, все, вези мене машину на вокзал, бо я їду на поїзд. Ні, не робіть так. Це торгашество, між цим злий якраз нам на цім ловить. Видиш, ти йому помагав, а він тобі не хоче. І що ти робиш? Ти нервуєшся. А кому це треба? Дідько. Не треба. Не треба нікого міняти. Робіть так, як ви вважаєте за потрібне. Прийняли? Слава Богу! Похвалили тебе? Слава Богу! Не похвалили, забули? Слава Богу! Дуже добре! Ти роби це не для того, щоб тебе хвалили, щоб тобі оцінку давали. Або щоб ти собі заробляв тако друзів. Ні! Маєш можливість робити добро? Роби! Треба, маєш потребу, іди і попроси помочі. Не тому, кому ти помагав, а той, хто тобі може допомогти. Спростіть відносини людські, спростіть. Не робіть цього торгашества, бо тому що це зле і все робить. А видиш, ти йому помагав, а де видиш, як ти себе будував, тільки він тобі поміг, тільки ми йому помагали, а дивись, помагали йому і возили, і носили, і гроші зичили, а воно передвисі навіть не хоче тобі навіть помогти, розумієте? Це злий вас так крутить. Помагали, бо хотіли помогти. Крапка. Не для того, щоб віддавати. Просто хотів помогти. І міг. Саме головне. Якщо можеш, помагай. Але не для того, щоб відобрати, віддати. І ще так, рівно так само. У нас у селі Поточище ходили на весілля, так люди з конвертами. І писали, Колодій Василь на конверті, і там 25 рублів. Все, дали. Всі ці конверти відкривають, гроші на кубку, конверти окремо в кульок. Бо тому що як буду йти на весілля, ану кіко Колодій до мені, 25-ку треба поставити йому на весілля 25-ку. Отаке, знаєте, кому це треба? Але так люди привикли, так робили. Щоб дідько мав чим зачіпати кожну людину. А ти подивися, ми кілько по селі ходили, повесіли, кілько грошей віднесли, а до нас ніхто не прийшов. Робили весілля заради того, щоб зібрати гроші і віднести гроші. А діти? Діти що? Діти не при чому. А де поїхали, купили, то все, все, вкликайте, діти, мама благословить. Все, вставайте, все, тримайте кулач, цілуйте кулач. А ти рушник тако, вставай на рушник, куди пхаєшся, та разом вставайте. І ці діти як телята, розумієш? Та зробіть дітям свято. Хай діти посміхаються на весіллю. А то вони виглядають, як щойно продали рабів, і ви їх якби... вишколюєте, як вони мають поступати. Відноситься до людей по-людськи. І робіть все для того, щоб зробити когось щасливим. Не чекайте нічого взамін. Я би вам радив, що від тої людини, що він каже, викручуйся сам, просто для себе зробіть висновок, що більше я не хочу йому допомагати. Та й все. То як тільки йому помогав, то мені то хто верне? Бог тобі то записав. Небесний плюсик, так? Один бал до Царства Божого. Нічого, все дуже добре. Дуже добре. Як нема з ким
Як він вас не тішить, то й не треба.